Кожного року для дітей ми проводимо і до дорослих майстер-класи з писанкарства. В цьому році, незважаючи на війну, на стан воєнний у Львові, ми все ж таки в останній тиждень вирішили також розповісти людям, які приїхали до нас з усієї України, розповісти про цю таємницю розписування писанок і розповісти їм про символ України і символ Великодня писанку. Я дізнався, що є тут такий писачок, яким можна набирати воск і малювати. Карандашом, потім почала воду опустила, покрасила і потім воском. Писанка – це символ Великодня, вона на собі несе певну інформацію. Символи, які ми зображаємо на писанці, вони нам несуть певний сенс, який ми даруємо. Це дарунок один одному на Великодень. На них є різні символи, наприклад, символи, які лікують. Символи кохання і все таке. Я намалювала символ, який лікує. Це соняшник. Писанка малюється, щоб її комусь дарувати, а не собі залишати. Ті, які кладуться в кошик, називаються крашенки. А цю ми можемо комусь дарувати, щоб хтось вилікувався. Чи комусь, хто нам подобається, чи з кимось помиритися. Тому що ми маємо Великдень. І то є така наша традиція українська – малювання писанок, випікання пасок. Українці багато що роблять, але ми можемо тут малювати писанки. Коли я перший раз почула, що почалася війна, я дуже сильно злякалась. Але зараз мені вже нормально, тому що знаю, що Україна переможе. Там вахкають. Йдуть бої. Домівки розбиті трохи. Я хотів зобразити мир в Маріуполі. І фактично сьогодні, що нам дуже приємно, ми здійснили мрію одної мешканки, яка фактично все життя мріяла намалювати писанку. Вона каже, в мене весь Фейсбук в якихось колекціях писанок. Я завжди хотіла попробувати, я завжди шукала, а в нас на Сході нема такого. Так? І вона от потрапила до нас і сьогодні намалювала першу писанку. Дощемо приємно, коли ти втілюєш чиюсь мрію, це дуже-дуже важливо і це додає наснаги. Я представляю банк, який організував цей прихисток для людей, які в цей час потребують комфортного перебування в зв'язку з обставинами, в зв'язку з війною, яка триває в Україні. Ми за декілька тижнів організували фактично силами працівників своїх цей прихисток і не без допомоги таких добрих людей, які нам розмальовували тут все, які нам складали, які нам ліжка постачали, матраци і все, що тут є. Фактично це є вклад багатьох насправді людей, які з власної волі це зробили. Тут дуже гарні умови. Тут їжу дають, душ є, гаряча вода, світло. З 1 квітня, так як ми відкрилися, ми приймали з регіонів Східної України. У нас мешкали із Дніпра, із Кривого Рогу, із Маріуполя нас були мешканці. Тобто майже зі всіх Східної України нас були тут мешканці. У Львові збережено найбільше народних майстрів, так, які ми бачимо, і це наша традиція. І ми розуміємо, що зараз Україна – це традиція, і український оберіг – це писанка, яку ми маємо берегти, і цю традицію передавати з покоління в покоління. Це дуже важливо, тому що це є міцність нашого українського народу і збереження нашої культури. Напевно, в цьому і є важливість нашої місії в цілому.